Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. 2,5 тисячі доларів за фейковий діагноз на ВЛК. У Запоріжжі поліцейські затримали екс-працівницю лікарні, яка брала гроші у військовозобов'язаних і домовлялась про їхню непридатність із колегами-медиками. Тепер їй загрожує до 8 років у тюрмі та конфіскація майна. Тарифи на комуналку наступного року зростуть мінімум на 25%, прогнозують у Нацбанку. Кажуть, все через складну ситуацію в енергетиці та дефіцит бюджету. Першими можуть підвищити ціни на газ та опалення, бо ж ринкова ціна на блакитне паливо не 7 гривень 96 копійок, а 15 гривень за кубометр. Однак тарифи зможуть підвищити не раніше травня 2025 року. У 5-й міській лікарні робитимуть капремонт. За словами голови ЗОВА Івана Федорова, у планах створити сучасний медзаклад європейського рівня. Адже палати, кабінети, вентиляція та медичне обладнання фізично та морально застарілі. Однак деталі реконструкції поки невідомі. 50 тварин захворіли на СКАС у Запорізькій області з початку року. Це майже у 10-ро більше, аніж за той же період минулоріч. Найчастіше СКАС діагностують у котів та собак, але є випадки захворювання і серед рогатої худоби. За словами фахівців, хвороба поширюється через міграцію диких тварин із зони бойових дій. Бердянці знову жаліються на відсутність води у кранах і діляться світлинами поривів на водомережах. Жителі окупованого росіянами Бердянська бояться, що з приходом холодів ситуація тільки погіршиться. Тим часом, як більше 100 мільйонів рублів виділили на проведення заходів у Бердянському молодіжному центрі «Маяк», який нещодавно відкрили окупанти. Запорізькі аграрії можуть отримати допомогу від держави на реконструкцію чи будівництво меліоративних систем. Компенсувати можуть до половини витрат, але не більше 26,5 тисяч гривень на 1 гектар. Також 50% вартості витрат можуть компенсувати об'єднанням водокористувачів для реконструкції чи капітального ремонту насосних станцій. Державний аграрний реєстр прийматиме заявки до 31 жовтня цього року. Запорізький парк Климова хочуть перейменувати, бо він названий на честь радянського вченого з Росії. Оскільки зона відпочинку розташована неподалік від кількох підприємств авіапромисловості, то і назву обрали відповідну – парк авіаторів. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу такої декомунізації. Більше новин у телеграм-каналі п'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.